хто вправніше ногами грає? З'ясувати для себе відповідь на це запитання вирішили співробітники силових структур та правоохоронних відомств Кропивницького. Для цього влаштували між собою турнір із футзалу. У боротьбі за кубок чемпіонів зійшлися 7 команд – військові, поліцейські, патрульні, спецпризначенці, рятувальники та працівники виправних колоній. Хто здобув перемогу, Володимир Іванченко розкаже. На турнірі Олександр представляє команду рятувальників. Він тренується перед стартовим свистком відбивати удари з 6-метрової позначки. Кіпер певен, один вдалий сейф може вирішити долю трофею. Тож налаштований зберегти свої ворота на замку. Ну, сьогодні план на ігру, тільки побіждати, зіграти на нуль, дай Бог. Треба виграти перші дві ігри, щоб отримати впевненість. І дай Бог попасть в фінал і обіграти в фіналі команду, яка нам попадеться. Зіпсувати настрій воротареві суперників має намір Сергій. У своїй команді 15-й номер патрульних – найліпший бомбардир. Забивати любить по-різному – в один дотик, на добивання чи пострілами з дальніх дистанцій. Каже, головне на полі – опинитися в правильній позиції у потрібний час. Допоможе в цьому гольове чуття. Лічний план – це забити мінімум 10 голів. Стать лучшим бомбардиром, команда хороша, всі можливості є. Вийти один в один, забити, все, і відпразнувати. Тим часом у роздягальні поліцейські гравці уважно слухають настанови тренера. Давай, друг за друга. Давай, стоп. На поле поліцейських із капітанською пов'язкою виводить Тарас. І буквально першим ударом посилає м'яча в сітку. У дебютному матчі полісмени декласували опонентів з різницею у 4 голи. За словами капітана, в наступних поєдинках теж в обороні не відсиджуватимуться, а гратимуть першим номером. Козирем своєї команди вважає насамперед зіграність. Ми, в принципі, цієї команди граємо на первенство області по футзалу. Ігровий тонус, ігрова дисципліна імається. Футзальний турнір зібрав на трибунах кілька десятків уболівальників. За перипетіями на полі стежать, не відриваючи очей. По накалу страстей, як Ліга чемпіонів, нічим не вступає. Хороші матчі, дуже хороша боротьба, рівень хороший. Участь у футзальних змаганнях взяли загалом 7 команд. Кожна на поле може виставити по 5 гравців, один з яких – голкіпер. За регламентом турніру команди грають 2 тайми по 12 хвилин. За перемогу кожна отримує по 3 очки. Через раунд плей-офф у фінал виходять тільки 2 колективи, які розігрують кубок в очній зустрічі. Динамігаду проводимо для здорового способу життя. Або згуртувати хлопців з різних відомств. Показати хлопцям, що потрібно грати у футбол, у футзал. Це покращує рівень здоров'я. За підсумками змагань, третє місце на п'єдесталі посіла збірна патрульних. Срібні медалі вибороли рятувальники, а чемпіонами стала команда Національної поліції. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».